Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Сьогодні гість студії Дмитро Левицький, керівник Миколаївської місцевої прокуратури номер 1, радник юстиції. Доброго вечора. Ми раді вітати вас в нашій студії. Добрий вечір. Пане Дмитро, перш ніж ми розпочнемо власне нашу розмову, хотілося б дізнатися, ну, для тих, хто може ще не знає, чому прокуратура тепер називається таким чином Миколаївська місцева прокуратура номер 1 і власне до сфери вашої, що в які райони входять, де ви працюєте? Так. Я почну з того, що з 15 грудня 2015 року вступив в дію повністю закон України про прокуратуру, де вже передбачено створення нових місцевих прокуратур на базі колишніх районних прокуратур. Миколаївська місцева прокуратура номер 1, керівником якої являюся я, юрисдикцію свою розповсюджує на 5 районів. Це Центральний район міста Миколаєва, Заводський район міста Миколаєва, Березанський, Очаківський та Миколаївський район Миколаївської області. Ці райони були об'єднані, а Миколаївська місцева прокуратура номер 1 безпосередньо знаходиться на в місті Миколаєві, вулиця Нікольська, 73. А на місцях колишніх прокуратур районів створені відділи, в яких працюють також працівники Миколаївської місцевої прокуратури номер 1. Це таким чином об'єдналися місцеві прокуратури. А чому таким чином об'єдналися райони? Березанський, Очаківський, Миколаївський і центр міста? І центр міста. Я поясню, що вказане питання вирішувалось в комітетах Верховної Ради з урахуванням думки громадськості і таким чином. Взагалі така модель місцевих прокуратур є в країнах Європи. Вони об'єдналися, це є вимогою сьогодення. Закон України про прокуратуру новий, виписаний вже з урахування європейських стандартів, які проходили відповідну експертизу венеціанську, а тому таким чином і вони об'єднані. І що стосується конкретно Миколаївської місцевої прокуратури номер 1, об'єднання йшло сполученням районів, а також відстані від неї. Так? Є ще Миколаївська місцева номер 2, до неї входить Ленінський район міста Миколаєва, Карабельний район, а також Жовтнево. Крім цього, діє ще Первомайська місцева прокуратура, це північна частина Миколаївської області, Баштанська та Вознесенська центр. Таким чином, вони об'єднані, це чітко визначено в законодавстві, згідно додатка до закону України про прокуратуру. І як ви працюєте, як вам працюється, так скажімо, за новими правилами? Роботи побільшало, я так розумію. Так, роботи побільшало. Я скажу таким чином, що раніше в прокурора району чи міста було по одному заступнику. Так, на сьогоднішній день у мене є перший заступник, два заступника. Крім цього, на базах районних прокуратур створені відділи, відповідно, там мною призначені начальники відділів. Кожного дня ми з ними спілкуємося, знаємо проблемні ситуації, які виникають в районі, резонансі справи. Все це доповідається одночасно кожного ранку мені. Я знаю, що відбувається в кожному районі. Я отримую оперативне зведення щодобове з кожного відділу поліції. Тому таким чином ми моніторимо. На сьогоднішній день будь-яких питань з приводу організації роботи не виникає. Ми працюємо в штатному режимі, даємо результати таким чином. Якщо ми говоримо про резонансні справи, останнім часом в засобах масової інформації почастішили повідомлення про те, що затримали за хабара, затримали там за корупцію. І от минулими вихідними пролунала інформація про те, що лікар-гінеколог отримав хабара і його затримали. Це, скажіть, будь ласка, це побільшало людей, які хочуть взяти грошей, або прокуратура стала краще працювати і виявляти подібні випадки? Я зрозумів питання. Я можу пояснити це наступним чином, що ми дуже плідно працюємо з оперативними підрозділами щодо виявлення фактів на отримання неправомірної вигоди посадовцями. На минулій програмі повідомляв, що ми будемо дуже плідно працювати з цього напрямку. Це буде з основних напрямків нашої роботи. Мною як керівником Миколаївська місцева прокуратура номер 1 вже виявлено 3 таких факти. Наразі одна вже кримінальне провадження спрямовано до суду, це відносно врача, лікаря-психіатра, а також зараз продовжується розслідування відносно одної з посадових осіб школи по сприянні видачі водійських посвідчень.
а також затриманого лікаря-гінеколога. На сьогоднішній день слідство в вказаних провадженнях триває. Всі вони знаходяться в мене на контролі. Я контролюю їх спочатку до кінця, що все було відбувалося там в рамках діючого законодавства. Кожна особа, яка винна в вказаному злочину, понесла відповідне покарання шляхом направлення справи до суду, розгляду в основному засіданні і тому подібне. Ми будемо подальшому працювати з цих питань. Є в нас багато чого на сьогоднішній день з цих питань роботи. Ми дуже плідно працюємо з оперативними підрозділами. Надходить інформація. Інформація надходить від зусиль, як від громадян, так і засобів масової інформації, де є більш такі болючі випадки, що з громадян вимагають неправомірну виводу з певних питань. Ну, якщо я сподіваюся, що я не помиляюсь. Раніше подібні справи, ну, скажімо так, рідко доходили до суду. Сьогодні ви намагаєтесь довести до суду, аби людина понесла справедливе покарання. Що загрожує цим трьом людям, якщо, я так розумію, якщо вина буде доведена? Я можу сказати одне лише те, що правоохоронні органи, в тому числі прокуратура Миколаївської області, постійно здійснювало роботу щодо виявлення фактів хабарництва на території Миколаївської області. Скажу, що ми будемо продовжувати більш активно, разом спільно з прокуратурою області, що доводити так, як це є на сьогоднішній вимогою сьогодення. Громадяни вже втомилися від того, що де куди не підеш, необхідно, я вибачаюсь, що за щось десь платити. А тому ми дуже плідно працюємо в цьому напрямку, щоб громадянам жилось набагато краще, щоб дійсно реформована прокуратура дала ті результати, які вимагають від них громадяни, вимагає суспільство, а саме покарання, безвипорідність покарання за вказані злочини і тому подібне. А що стосується конкретних громадян, яких на даному часу зафіксовані факти неправомірної вигоди, я скажу наступним чином, що в обов'язковому порядку вказані кримінальні справи, які є, ці, деякі вже направлені, і ті, що знаходяться в провадженні, в обов'язковому порядку будуть направлені до суду. І по ним буде обов'язково надана законна кваліфікація і прийнято рішення щодо покарання винних осіб. Для того, щоб це, можна сказати, стало таким превентивною мірою для інших посадових осіб, які схиляються до чинення таких злочинів. А якщо ми говоримо про покарання, яким воно може бути? Це якісь там штрафні санкції або ув'язнення? Що загрожує? Загрожує і ув'язнення загрожує. Взагалі, щодо правоохоронних органів та суддів, взагалі неможливе застосування умовно-дострокового звільнення. Це є реальне позбавлення волі таким чином. На сьогоднішній день законодавець чітко визначив міру покарання за такі злочини. А скільки років? На скільки років людина може сісти? Я не кажу конкретно про цих людей. Я до 12 років. Ого. Нехай наші глядачі чують, так, до чого може привести. Скажіть, будь ласка, от ви кажете, що подібна робота – це вимога часу. А наскільки сьогодні громадяни активні, наскільки вони готові співпрацювати з прокуратурою, наскільки сьогодні у вас такий контакт або діалог налагоджений з громадою взагалі? З громадою. Я зрозумів. Я скажу наступним чином, що з перших днів своєї роботи я запрошував засоби масової інформації, запрошував громадян. Скажу наступним чином, що я кожного громадянина приймаю, який звертається до органів прокуратури. І тобто ви відкриті до співпраці? Я відкритий до співпраці, тим паче я постійно співпрацюю з прокуратурою Миколаївської області, саме з нашим прес-центром, щодо висловлення роботи прокуратури Миколаївської місцевої номер 1 з нашої роботи. Наприклад, по всім фактам хабаря ми висвітлили питання, що затримано особу, що оголошено про підозру, що направлено справу до суду, щоб кожен громадянин бачив, що те, що ми вчора повідомили, що ми його затримали, і ми повідомляємо, що ми вже сьогодні йому і обрали міру запобіжного заходу, і оголосили підозру, і направили справу до суду. Тим паче, після отримання рішення суду ми також будемо повідомляти, яка міра покарання була застосована до відповідної особи. Щоб громадяни бачили, що ми ніякому разі не ховаємося від своєї роботи і дійсно показуємо свій результат таким чином. Дмитро Ігорович, останнім часом, знов-таки, дуже часто в поле зору прокуратури, власне, і громади також потрапляють в порушення земельного законодавства.
Земельні питання, вони болючі не лише для обласного центру і в районах, в яких ви, власне, працюєте. Це також дуже таке серйозне питання. Називають земельний дерибан, так називають. Будь ласка, от, стосовно цього питання, яка робота проводиться прокуратурою? Так, я скажу наступним чином, що органи прокуратури наділені повноваженнями здійснення прокурорської діяльності. Це є чотири функції. Одна з яких функцій є представництво інтересів громадянина та держави в суді. Що таке взагалі представництво? Представництво – це здійснення представницьких та інших дій, спрямованих на захист прав і свобод людини і громадянина, а також інтересів держави у виключних законом порядку. Я дещо зупинуся, дві хвилини скажу, що стосується саме громадянина, роз'ясню нашим телеглядачам і держави. Прокурор здійснює представництво щодо захисту інтересів особи, це тоді, коли особа є неповнолітня, недієздатна або обмежена дієздатна, а її або уповноважений орган щодо захисту вказаних осіб належним чином виконує свої обов'язки. Лише тоді прокурор може вступити або здійснити заходи представницького характеру і захистити цих громадян. Таким чином, що стосується інтересів держави, то прокурор здійснює представництво захисту інтересів держави в тих випадках, коли орган, уповноважений державою або орган місцевого самоврядування, також або не виконує, або належним чином виконує свої обов'язки щодо захисту інтересів держави, або відсутні взагалі такого органу, який би міг би бути уповноважений на вчинення таких дій. Що стосується конкретно земельних питань, я зупинюсь наступним чином, що органи прокуратури вивчають стан законності під час розпорядженнями конкретно, що стосується земельними ділянками. На сьогоднішній день ми знаємо, що земля – це одна із основних цінностей держави. Держава багата наша тим, що в неї є земля, яка на сьогоднішній день видається відповідно до чинного законодавства щодо користування нею або громадянам в порядку безоплатної приватизації. Ми знаємо, що та земельна землі, які видаються громадянам або юридичним особам, повинна проходити відповідний, відповідно до закону, порядок її видачі. Що стосується земель, які видаються приватним підприємствам або відповідним компаніям, я скажу наступним чином, що вказані земельні ділянки повинні даватися в користування або продаватися лише на умовах аукціону. І от одним із самих головних порушень на даний час у нас є ті, де прокуратура займається, що йде порушення саме процедури аукціону. Тобто, що таке аукціон? Коли громадяни, наприклад, якесь певне підприємство, вони співпрацюють з відповідною органом місцевого самоврядування, який безпосередньо уповноважений на розпорядження вказаними земельними ділянками. Коли подається заявка на вказану земельну ділянку, або є певна земельна ділянка, яку міська рада чи орган місцевого самоврядування, там, наприклад, це, якщо це село Коблово, де рекреаційні землі, повинно повідомити, що відбудеться аукціон з таких-то таких-то питань. І для цього спеціально запрошуються, відповідно до закону, особи, які хотіли взяти цю земельну ділянку. Однак, чому для цього робить? Для того, щоб держава на вигідних условіях, з урахуванням нормативно-грошової оцінки, яку вони могли платити за оренду, надала вищу ціну, виграв відповідна компанія цю аукціон, і за дорожчою ціною взяли б цю оренду, взяли б цю земельну ділянку в оренду. Таким би чином йшло б наповнення бюджету, відповідно органу місцевого самоврядування, бюджету, яким ми потім могли б і користуватися, тому що це є основне наповнення бюджету, саме під час використання земельних ділянок. Ну от, наприклад, ми, Миколаївська місцева прокуратура, у нас була земельна ділянка, яка була видана приватному підприємству «Нікольський Пасад». Саме також земельна ділянка видана без аукціону, це 3,5 тисячі квадратних метрів, знаходиться біля спортивного комплексу «Надія», угу. Заводський район. Органами Миколаївської місцевої прокуратури позов, який подавався, задоволено, земельна ділянка переведена в землі запасу. Однак, незважаючи на це, основними особами, коли ще були судові спори, подано було декларацію про початок будівництва цієї земельної ділянки. Однак, нами постійно вказаний факт моніториться. Ми побачили, що отримано декларацію цим підприємством,
А це є незаконно. Чому? Тому що на сьогоднішній день земельна ділянка вже позовиграна за рішеннями апеляційного суду Одеської області. Ми перевели земельну ділянку в комунальну власність, направив лист до інспекції архітектурно-будівельного контролю. Відповідно, декларація була скасована. Таким чином ми попередили як незаконну забудову, так і незаконну видачу земельної ділянки відповідному підприємству. Таким чином. Що стосується конкретно прибережної смуги? Я перепрошую. А далі? Ця людина не буде там нічого будувати тепер, так? Так. І ця земельна ділянка знов-таки виставляється на аукціон. Ця земельна ділянка може бути виставлена на аукціон. Все буде залежати від того, що згідно містобудівних умов, чи можливо там взагалі забудова, з урахуванням громадського слухання, громадян, які проживають, тому що ми ж не знаємо, що там буде будуватися. Так? Наприклад, під що буде? Вважаю, що якщо там буде построєний сквер певний, так, то я вважаю, що це буде дуже добре, тому що чим більше скверів у нас... 3 тисячі квадратних метрів – це добре. Так, це 35 соток. Я вважаю, що їх повинно бути як можна більше. Я думаю, що було б навіть гарно, і що, можливо, я думаю, що, наприклад, зараз ви мене запитали, я думаю, що направлю лист з пропозиціями, щоб там облаштували для дітей майданчик. Я думаю, це буде самою кращою такою, можна сказати, використанням цієї земельної ділянки, щоб дітки мали де, і літні люди могли де пройтися, і тим паче там, наскільки я пам'ятаю, скверу немає. Ну, там чи далі є сквер спортивний, наскільки я пам'ятаю. Ну, я думаю, що це буде дуже добре. Все воно повинно будуватися, і земельні ділянки повинні виділятися в користування або під безоплатну приватизацію, лише з урахуванням містобудівної документації, генерального плану, щоб це було відповідно до діючого законодавства. Тому що якщо ми допустимо сьогодні хаотичну забудову нашого міста, то вже через певний час наші діти зададуть нам питання. Що ми були, як ми допустили до такого, що у нас все забудовано, а навіть нема де і не літнім людям прийти, як я говорив, не дітям і самим вийти вечором для того, щоб пройтися, подихати свіжим повітрям. Ну, цей випадок, да, ви вчасно виявили його. А якщо людина встигла щось побудувати вже? Чи були прецеденти, коли ці будівлі зносили? Я розумію. Ну, ви знаєте, що стосується на сьогоднішній день, є такі факти, коли ми, наприклад, ну якщо йому можна, я повідомлю, є в нас одна із товариств обмеженої відповідальності на території зони відпочинку Коболова, де земельна ділянка знаходилася у приватній власності. На сьогоднішній день заборонено перебування в приватній власності земельної ділянки, тим паче, якщо вона знаходиться в первій лінії. Це що стосується конкретної ситуації. То вважаю, що дійсно державний акт скасовано. На даному часу на території цієї земельної ділянки, де ми скасували державний акт, судом скасовано, знаходяться об'єкти нерухомості. Ну, ми не ставимо питання про їх знесення. Чому? Тому що все ж таки будувалися відповідно до вимог містобудівної документації, отрималась декларація, сплачувалась пайовий внесок, вводилась в експлуатацію, отрималися реєстраційні документи. Однак вказана особа вимушена на сьогоднішній день звертатися до органів місцевого самоврядування, оформляти договір оренди з Коблівською сільською радою і сплачувати оренду плату. А повірте мені, там 3 гектара землі, там буде добре наповнення бюджету. Тому що від того, що земельна ділянка знаходиться у власності, бюджет недоотримує ті кошти, які можна було потім би направити на ремонт тих самих доріг, на використання коштів щодо встановлення освітлення по вулицям і тому подібне. Тому таким чином. Ну, це ми говоримо про якийсь конкретний приклад, так? Так. А зокрема, яка сьогодні ситуація у прибережній курортній зоні Миколаївщини? Це ж і Рибаківка, і Коблева, і Очаків. Так. Взагалі, яка ситуація сьогодні там склалася? Ситуація склалася наступним чином, що органи прокуратури постійно вивчаються законність відведення взагалі земельних ділянок на території прибережної захисної смуги. Я скажу наступним чином, що вже на сьогоднішній день, з початку 2016 року, приділено 22 позови, це близько 8 гектар землі, вартістю 7,6 мільйона гривень. Ми постійно вивчаємо ці питання. Я скажу наступним чином, що земельна ділянка, земля, можна сказати так, передачі її в оренду, а також
порядку безоплатної приватизації почалась не вчора, не сьогодні. Ми знаємо, що почалась вона з моменту прийняття Земельного кодексу України, який регулював вказані питання. І повертаються земельні ділянки, це ті, по яким не сплачуються кошти, де не платиться оренда, де земельні ділянки взагалі не забудовуються. Тобто, перше, за цією земельною ділянкою не здійснюється будь-яке улаштування її, прибирання, тому що це ж ми ж розуміємо, що коли земельна ділянка стоїть пуста і з неї ніхто не дивиться, можливість загорання і все остальне. Ти бачиш, добре, навіщо її тоді брати, якщо нічого не будувати? Знаєте, я не можу сказати, навіщо певні громадяни або власники відповідних товариств з обмеженою відповідальності, або взагалі чи приватних підприємств, отримали її в оренду і що вони мали будувати. Можливо, у людей були якісь плани на це, але неможливо не реалізовано. Можливо, взагалі бажання було лише отримати земельну ділянку, а не забудовувати. Не можу сказати. Однак, нам є чітко, і ми за межі законодавства не виходимо. У нас є чітко. Ми дивимося, перевіряємо законність відведення, а також сплату за її користування та її цільове використання. Чи за цільовим призначенням використовується вона. Якщо є порушення, ми відразу реагуємо, відразу пред'являємо позов. На даний час дуже багато проблемних питань у сфері земельних відносин виникають. Я скажу таким чином, що дуже багато листів я пишу органам місцевого самоврядування, тому що вони уповноважені. А наскільки охоче органи місцевого самоврядування співпрацюють з вами, особливо в тому контексті, що, власне, вони ще видають ці? Я скажу таким чином, що охоче співпрацюють, тому що є закон України про прокуратуру, і їх необхідність надання нам вказаних цих документів, які стали підставою щодо розпорядження цих земельних ділянок, і їхнім обов'язком. А ми вже як особи досвідчені, професійні, як юристи, ми не відмовляємо, скажу наступним чином, що дуже багато ми повідомляємо в засобах інформації з приводу того. Я кажу, що місцеві органи вам не відмовляють. Деякі факти є з набуття нового закону України про прокуратуру, що певні органи місцевого самоврядування, їхні посадові особи вказують на те, що ви не навели фактів для того, щоб ми могли б вам дати документи, що десь порушення законність, тому що на сьогоднішній день ми зобов'язані предоставити суду, що це орган неуповноважений, взагалі відсутність такого органу, або орган не належним чином виконує свої обов'язки, або взагалі не виконує. То прокурору на сьогоднішній день дещо важче стало в пред'явленні позову, тому що коли ми йдемо з позовом, ми повинні йти обґрунтування, що дійсно порушено законодавство. Орган місцевого самоврядування не вживається ці заходи. І орган місцевого самоврядування повідомляє, що тому що ми ставимо питання. Ви ж подивіться, вказана земельна ділянка не платиться, або вона видно з порушенням діючого законодавства. Будь ласка, пред'явіть позов. Це ваш обов'язок. А нам органи місцевого самоврядування можуть повідомити про відсутність юриста, де те, що дуже часто буває, тому що в невеликих, там, наприклад, в таких селах, таких, які все в курортних містечках, як село Коблово, можна він юрист є, але він настільки може здійснити ці заходи представницького характеру, тому що не настільки досвідчений, може. Так, досвідчений, не настільки професійний, тому що, наприклад, в мене працівники, які працюють, мої підлеглі, вони більш досвідчені, в них є практика. У нас є практика представництва інтересів держави в суді. Таким чином. А потім уже, коли нам орган місцевого самоврядування повідомляє, що або відсутність юриста, або відсутність передбачених виділених коштів бюджетом, які могла б, тому що треба сплачувати судовий збір. Наприклад, крім цього, це було дещо проблемою на початку року. Чому? Тому що органи прокуратури на сьогоднішній день позбавлені права не сплачувати судовий збір. Раніше ми пред'являли позов, ми були не зобов'язані сплачувати судовий збір, ми були звільнені від нього. Однак на сьогоднішній день ми, відповідно, я, коли пред'являється позов, я пишу рапорт на бухгалтерію. Бухгалтерія, державою передбачені кошти на те, щоб ми пред'являли позов, сплачується судовий збір, а аж потім суд приймає позовну заяву до розгляду. Тому на сьогоднішній день дещо ускладна сказана ситуація. Ми виважено підходимо до кожного позову, де дійсно є конкретні порушення і органи, які уповноважені. Краще готуєтесь. Краще, краще. Ми раніше готувалися, але ми зараз більш виважено підходимо, тому що це державні кошти. І в разі, в разі, не дай Бог, програшу позову, то вказані кошти не повертаються. А якщо ми виграємо позов,
вказані кошти повертаються, тому що судовий збір сплачує вже відповідач. Пане Дмитро, у нас залишилась буквально одна хвилина, тож підсумовуючи розмову про, ну, так, про курортну зону, ще раз, скільки позовів вже є, так, і чи є вже цифри, скільки виграно? На сьогоднішній день, так, приділено у нас 22 позови на загальну суму 7,6 мільйонів гривень, це 8 гектар землі. На сьогоднішній день повернуто земельних ділянок загальною площею 5 гектар. Одна із земельних ділянок є те, що ми повернули в місті, це, яка знаходиться на проспекті Героїв Сталінграду, там велика земельна ділянка, 2,2 гектара. Забудовник не сплачував, ми її повернули. Скажу таким чином, що земельні ділянки повертаються, всі ми їх повністю реєструємо за органами влади, органами, ну, державної влади, органами місцевого самоврядування, які подальше можуть ними розпоряджатися. Це конкретно. Що стосується також, щоб повідомити, у бюджетній сфері, ми також дуже плідно працюємо з цих питань, є кримінальні провадження під час використання коштів з державного бюджету щодо забудови, проведення ремонтних робіт. На сьогоднішній день при розпочато місцевою прокуратурою 5 таких кримінальних провадження. На загальну суму провіряється майже 15 мільйонів гривень. Казані кримінальні провадження знаходяться в експертних установах таким чином. Що ж, я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді і успіхів вам у вашій роботі. Дякую вам. На все добре. Дякую вам.